вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це вас хвилює. А ми з вами будемо хвилювати сьогодні про соціальну підтримку учасників АТО. І нам допоможе наш гість. Наша гістя. Заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Любов Білкіна. Любов Петрівна, доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. Сподіваюсь, що ви відверто розкажете про все, що турбує сьогодні саме про соціальну підтримку учасників АТО. Будь ласка, ми почнемо з першого питання. Який порядок забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників АТО? Будь ласка, Любов Петрівна. Сам питання соціальної підтримки учасників антитерористичної операції, воно в собі поєднує дуже багато напрямків. Звичайно, це і питання не тільки там медичного забезпечення, забезпечення ось закладами соціального захисту населення, працевлаштування, багато-багато інших напрямків. Але, як я вже сказала, ми зупинимось на деяких напрямках, щоб більш докладніше дати інформацію саме про ці напрямки соціальної підтримки учасників АТО. А то, отже, якщо це мова йде про санаторно-курортне оздоровлення. Хочу сказати, що на діє державна програма, яка передбачає надання санаторно-курортного оздоровлення, санаторно-курортних путівок учасникам АТО саме за кошти державного бюджету. Головним розпорядником цієї програми є Міністерство соціальної політики, розпорядником нижчого рівня – Служба у справах ветеранів та учасників антитерористичної операції. В цьому, якщо говорити про ось та робота, яка була проведена останнім часом, то десь починаючи з осені минулого року розпочала функціонувати, діяти ця програма. З осені 2015 року. Сама постанова була видана у березні 2015 року. Ну і ось уже була проведена робота по закупівлі санаторно-курортних путівок. І з восени минулого року ці путівки надходили уже саме до Департаменту соціального захисту населення, відповідно до управлінь соціального захисту населення. І вже ними користуються? Ними вже користувалися. І якщо говорити за підсумками минулого року, то 123 путівки були якраз отримані, і учасники антитерористичної операції з нашої області мали можливість відпочивати в 10 санаторіях різних профілів. Санаторії також були, визначаються. На території Миколаївська? Ці санаторії були по всій країні. По всій країні за різними профілями захворювань. І от відповідно до саме такої необхідних профілів були забезпечені учасники антитерористичної операції, демобілізовані, які проживають на території нашої області. Саме Миколаївської області. Саме Миколаївської області, звичайно. Крім того, також минулого року були затверджені кошти, які виділялись на реалізацію програми «Турбота», обласної програми «Турбота». Також передбачались ці кошти на заходи по оздоровленню учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Такі кошти... І членів сімей? Да, також, да. Порядком розробленим на виконання цієї програми було передбачено, що оздоровлення проходять як самі учасники антитерористичної операції, так і члени їх сімей, що, звичайно, цього немає у державній програмі, і, звичайно, це... Саме це місцева програма. Так, це місцева програма. Угу. Була така можливість, і Департамент соціального захисту населення звернувся з пропозицією до депутатів обласної ради. Таку пропозицію підтримано було, і от кошти виділені, і також була реалізована можливість і на території нашої саме санаторії, і саме бази відпочинку, які діють на території тільки Миколаївської області. Таким чином,
що учасники АТО оздоровлювалися самі, які мають статус учасника бойових дій, а ті, які мають статус інваліда, вони мали можливість оздоровлюватися з сім'єю. Ну, це дуже добре, правда? Так, да, і звичайно, це дуже добре. І йде на користь здоров'ю і самому учаснику АТО, якщо поруч близькі люди. Так, так, і так підтримка, вони дійсно отримали підтримку, мали можливість ось в таких умовах санаторію, де і відпочинок, і надання певних послуг, саме здоровчих, звичайно, це було тільки позитивно впливало на стан здоров'я самого учасника АТО. За рахунок коштів обласного бюджету було оздоровлено 258 осіб, в тому числі 28 членів сімей. Крім того, бюджетами міст та районів області також було затверджено кошти уже саме в їх місцевих соціальних програмах. І за ці кошти також було оздоровлено 68 учасників АТО, і в тому числі 45 членів сімей. Тобто програма була і на рівні уже міст і районів області. Програма є, і більш того, вона діє, і вона вже має певні результати. Так, вона має певні результати, які дають можливість от саме оздоровити цю категорію осіб, учасників антитерористичної операції. Тому в цьому році державні програми будуть продовжуватись. Ми вже маємо потребу тих людей, які бажають оздоровитися. Ця потреба надана вже і до Служби у справах ветеранів, інвалідів та учасників антитерористичної операції. І чекаємо, що найближчим часом такі путівки будуть надходити до нашої області, ну, відповідно, вже потім для того, щоб забезпечувати ними учасників АТО. Хочу зазначити, що для того, щоб отримати санаторно-курортне оздоровлення учасникам АТО, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання, надати заяву, надати копію паспорта, копію посвідчення учасника бойових дій або ж інваліда війни і також довідку про те, що така людина перебувала саме в зоні, де проводились антитерористичні операції. І головне ще додати довідку 070/У. Це медична довідка, яка і говорить про те, що саме якому профілю, як санаторій якого профіля необхідний той чи ті чи іншій людині. І от маючи весь пакет документів, ця людина у нас стає на облік у управліннях соціального захисту населення. Якщо учасник антитерористичної операції проживає в сільській місцевості, так, то в такому разі з вище зазначеним пакетом документів необхідно звернутися до сільської ради. Сільської ради. В сільській раді працює обов'язково представник соціальної служби, який і проінформує, і збере необхідні документи. Ну, якщо в цьому є необхідність, і доставить їх до управління. Тому що на обліку, звичайно, така людина повинна перебувати в управлінні соціального захисту населення. Любов Петрівна, звичайно, що людина, яка брала участь у бойових діях, вона потребує реабілітації і лікування. І якщо учасник АТО потребує забезпечення технічними засобами реабілітації, протезування, яким чином вирішуються ці питання? Це також один із напрямків підтримки учасників АТО. Да, це дуже дійсно гостре і необхідне питання, тому що зараз іде уже мова про тих демобілізованих учасників АТО, яким, на жаль, необхідні допоміжні засоби для того, щоб пересуватися, для того, щоб жити, працювати і так далі. Мова йде про забезпечення технічними засобами або ж протезуванням, якщо в цьому є необхідність. Існує відповідний порядок, затверджений постановою. Тобто він передбачений у цій? Він передбачений, так. Угу. Да, він передбачений, це порядок. Загальний порядок забезпечення технічними засобами реабілітації інвалідів, тому що забезпечуються в нас якраз інваліди, мова йде про цю категорію. Забезпечуються вони на безкоштовній основі, звичайно, і учасники антитерористичної операції забезпечуються позачергово. Тому якщо звичайно, всім тим учасникам антитерористичної операції, яким в цьому є необхідність забезпечення, вони отримують таку інформацію. Ну, ще під час лікування, коли вони знаходяться в госпіталях, на лікуваннях, в лікарнях. Але ж і після того, як ситуація може змінитися, вже після того, як людина
повернулася і деякий час уже проживає і працює, і просто живе уже своїм життям, звичайно, може виникнути необхідність і потім забезпечені. Тому, якщо є така необхідність, а мова йде, починаючи від таких допоміжних засобів реабілітації, як палиці, там, милиці, ну, якщо вже якісь інші серйозніші порушення, це наші візки інвалідні, тому треба знову ж звертатися за інформацією до управлінь соціального захисту населення. Або ж до сільських рад, про які я вже говорила, де є спеціалісти, які проінформують. Сьогодні існує принцип індивідуального замовлення. Це як? Це кожен, для кожного інваліда, він сам персонально заповнює анкету про той технічний засіб, який йому необхідно. От, саме користуючись каталогами, проспектами підприємств, які виготовляють ці засоби. Але необхідна умова для того, щоб людина мала право на забезпечення технічними засобами, це наявність індивідуальної програми реабілітації інваліда, де чітко визначено, що інвалід повинен забезпечуватись тим чи іншим допоміжним засобом реабілітації, а вже потім, коли інвалід звернеться до спеціалістів в соціальну службу, от якраз допомогою спеціаліста визначиться підприємство, яке бажає, і саме та модель технічного засобу реабілітації, яка необхідна тому чи іншому інваліду. Вся інформація про замовлені допоміжні засоби реабілітації заноситься в централізований банк інвалідів. Підприємство потім, уже бачучи це замовлення, бере на виготовлення, ну і відповідно, розуміючи категорію, що це категорія, яка, а мова йде про учасників АТО, вона, це категорія, яка позачергова, то звичайно, і вся робота по виготовленню цього засобу реабілітації проводиться позачергово. Тобто, наприклад, якщо учасник АТО звернувся до управління соціального захисту і в тому, що він потребує якогось там лікування або протезування, він не буде зарахований на чергу, а позачергово. Так, да, от і мова, ми зараз говорила про технічні засоби реабілітації, дійсно це відноситься і до питань протезування, також позачергово вирішуються всі ці питання. Також хочу ще зазначити, що існує програма забезпечення протезування за кордоном, саме ось для цієї категорії громадян. Це складне протезування, те, яке не може проведено бути в Україні. То таким чином вирішується питання, для цього виділяються також кошти із державного бюджету. І така програма державна діє, і минулого року з нашої Миколаївської області було таким чином протезовано за кордоном одного учасника антитерористичної операції. Угу. Тобто така можливість також є, і Слава Богу, Любов Петрівна, що є така можливість. Любов Петрівна, крім санаторно-курортного лікування, крім забезпечення технічними засобами реабілітації учасників АТО, чи є програми, які допомагають придбати житло учасникам АТО, і як це відбувається, і які програми, щоб придбати житло за рахунок коштів, і саме державних коштів? Є такі програми? Є такі програми, да, дійсно, з минулого року також Кабінетом міністрів було затверджено дві програми, державні програми, які якраз і діють для того, щоб забезпечити певні категорії учасників антитерористичної операції житлом. Перша програма передбачає забезпечення за державні кошти інвалідів першої та другої групи і членів сімей загиблих учасників АТО. Минулого року в Миколаївській області для реалізації цієї програми було виділено більше 10 мільйонів гривень. Ці кошти були практично всі реалізовані. І вже реалізовані? Вже реалізовані минулого року, це був бюджет минулого року, і було придбано 18 таких квартир для членів сімей загиблих учасників АТО. Друга програма передбачає забезпечення житлом учасників АТО, які втратили ніжні кінцівки. Для реалізації цієї програми
Минулого року було виділено для Миколаївської області 716 тисяч гривень, було придбано дві квартири, ну і повністю було, як по першій програмі, так і по другій програмі, повністю було забезпечено потребу. На сьогоднішній день по першій програмі, яка передбачає забезпечення житлом інвалідів першої та другої групи та членів сімей загиблих учасників АТО, на черзі у нас перебуває сім таких сімей. По другій програмі, ну, поки що таких людей немає. Але робота, ця робота по тому, щоб виявити цю категорію осіб, провести відповідну інформаційну роз'яснювальну роботу, щоб всі потребуючі стали на облік, тому що умовою реалізації цієї програми, звичайно, є те, що людина, яка потребує, звичайно, забезпечення житлом, повинна перебувати на квартирному обліку за місцем проживання, за місцем реєстрації. Тому, якщо це мова йде про міста, то це, звичайно, міськвиконкоми, квартирні відділи. Якщо мова йде про сільську місцевість, то сільські ради, де ось такі люди. І тому, якщо в когось є така необхідність саме в забезпеченні житлом із перелічених категорій, то ми, ну, ще раз, щоб я хочу, щоб почули, звичайно, ці, ще раз, да, нас скажіть, ці люди куди і звернулися. Можуть звертатися, якщо потребують житло або покращення умов житла? Ну, як я вже сказала, що ось ця ці категорії осіб, які мають згідно державних програм, і не тільки ці, тому що інші категорії теж можуть звертатися для того, для реєстрації, для постановки на облік для забезпечення житлом. Якщо це місто, то це квартирні відділи міськвиконкомів. Якщо це сільська місцевість, то це сільські ради, де також вирішується питання постановки на чергу всіх потребуючих. І розглядаються усі питання, і комісія, вона повинна зробити висновок, чи дійсно потребує. Ну, дійсно, да, там уже вирішується питання, і якщо така людина... Тому що звернення можуть бути різними. Звичайно, звичайно. Да, і лише за умови, коли така людина буде вже перебувати на обліку, потребує. На обліку, да, тоді нам надається інформація саме через управління соціального захисту населення до департаменту, тому що ось по цій програмі розпорядником коштів нижчого рівня є департамент соціального захисту населення облдержадміністрації. Саме цей департамент вирішує питання по придбанню житла для сам категорії, цих категорій осіб. Хочу сказати, що при облдержадміністрації створена робоча група, яка складається з різних спеціалістів, і саме ось на засіданні таких робочих груп і розглядаються всі пропозиції по придбанню квартири для того чи іншого учасника антитерористичної операції або членів сімей загиблих учасників АТО. І вже лише за рішенням цієї комісії вирішуються всі питання по придбанню квартир за кошти державного бюджету. Любов Петрівна, звичайно, що багато питань, з якими зіткається сьогодні саме Департамент соціального захисту, це складні питання, це нові, гострі питання, що стосується саме проблеми учасників АТО, як їм допомогти. Крім санаторно-курортного лікування, крім забезпечення технічними засобами, крім того, щоб допомогти їм житлом, звичайно, що потрібні заходи щодо професійної адаптації. Як в цьому напрямку? Чи є програма? Є така програма, дійсно є така програма на державному рівні. І минулого року також були передбачені кошти на реалізацію цієї програми. В тому числі такі кошти отримала і Миколаївська область. І єдине, що внесені були зміни уже в кінці року до цієї програми, яка вже дала можливість уже дійсно реалізувати цю програму, і на її реалізацію було недостатньо часу, то, звичайно, ну, кошти ми використали, але не в повному обсязі. І маємо надію, що в цьому році ця програма, кошти будуть надані, і вони вже надані по тимчасовому кошторису на перший квартал. От, і дійсно ми зможемо повністю реалізувати цю програму. Мова йде про навчання новим професіям або перенавчання учасників АТО. Дійсно, така
така необхідність, як ми вивчали цю потребу, така необхідність і є, існує, за різними професіями хочуть навчатися наші учасники АТО. І тому ми ось в минулому році, навіть незважаючи на те, що невеличкий був термін для реалізації цієї програми, саме на навчання, все ж таки змогли навчитись і на водіїв, і на операторів комп'ютерного набору, операторів котелень, підвищення кваліфікації, да, прийшли військові психологи, і тому, звичайно, але перелік бажань по навчанню різним професіям, він, звичайно, набагато ширший, ми його знаємо, тому що ми проводили вивчення Петра, ми обстежували, ми знаємо, і тому ось на цю, в цьому році сьогодні, на перший квартал надано 200 тисяч по реалізації цієї програми. Маємо надію, що коли було прийнято сьогодні поки що тимчасовий кошторис, але коли було прийнято вже постійний кошторис затверджено, звичайно, ми в повному обсязі отримаємо кошти і будемо проводити саме роботу по професійній адаптації учасників АТО. Це дуже добре, що люди, які брали участь у бойових діях, вони не втрачають такого життєвого тонусу, і вони бажають жити далі, так, і навіть навчатися новим професіям, і ви допомагаєте в цьому. Завдяки тій державній програмі, яка сьогодні діє. Любов Петрівна, які ще програми діють на території нашої Миколаївської області, як ви ще допомагаєте? Я хочу ще сказати про те, що минулого року також на реалізацію програми «Турбота» були виділені кошти на психологічну підтримку учасників АТО. Психологічна підтримка, будь ласка, поясніть. Значить, психологічна підтримка і через реалізувалися ці кошти, через соціальне замовлення. Мова йде про те, що кошти виділяються бюджетні, але реалізує вже організації, значить, це громадські організації, через конкурс. 99 тисяч було виділено минулого року, було оголошено конкурс, проведено конкурс, визначено за результатами конкурсу громадську організацію, це Всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя», які ось дали найкращі пропозиції, і саме вони мали найкращі ресурси для того, щоб проводити психологічну реабілітацію для самих учасників АТО і для членів їх сімей. Тому що у складі цієї організації працюють кризові психологи. Саме ті психологи, які також пройшли певне навчання, і вони дійсно змогли надати необхідну допомогу ось таким категоріям і саме тим особам, які перебували в складних таких умовах в зв'язку з такими і різними подіями, з різною ситуацією, яка склалася саме ось у їх сім'ї або ж із учасником АТО, який повернувся, і йому необхідна була саме така підтримка. Хочу зазначити, що зараз ця програма продовжується, але трошки в іншому напрямок той же, але в іншій ситуації. Сьогодні є можливість у цієї організації «Ініціатива заради життя» проводити уже навчання психологів. Тобто вони вже в них є відповідно, також вони перемогли в іншому конкурсі. Сьогодні є така можливість, і вони вже своїми знаннями вони можуть поділитися з іншими психологами, з тим, щоб уже такі спеціалісти були на території кожного району, кожного міста, і у необхідно саме таку підтримку вони отримували від цих спеціалістів. Лісті, так скажемо. Тобто така програма також у нас діє, такий напрямок. Він дійсно, життя показало, що це дуже необхідно. Це дуже необхідно. І от та така робота, велика робота, яка була проведена сім'ями, адже допомогу перепобували і учасники АТО, і їх дружини, їх діти, і всі вони цю допомогу отримували. Головне, що люди не залишаються на самоті, і вони впевнені в тому, що і держава їх не кине. Звичайно. Кожного постійно проводиться робота по вивченню потреб демобілізованих учасників АТО. Ця робота соціальними службами проводиться постійно. Ми вивчаємо ці потреби. Ми знаємо кожного, які потреби має кожен учасник, демобілізований учасник.
учасника АТО, кожна сім'я, в якому, до якої він повернувся, і вже безпосередньо через соціальні програми, які діють на території навіть сільських рад, а вже ж на території кожного району, кожного міста, і, звичайно, обласна програма, якраз через оці соціальні програми намагаємось визначати самі найнагальніші проблеми і вже потім фінансувати, вирішувати з тим, щоб люди отримували таку необхідну допомогу. І головне, щоб люди не відчували, що вони, як я вже говорила, що вони залишаються один на один зі своїми, звичайно, потребами. Звичайно, так, так. Любов Петрівна, спасибі вам. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Ви так відверто і так детально розказали про ці програми. Я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатись і надалі, і щоб ви розказували про те, як реалізуються ці програми для наших учасників АТО. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про соціальну підтримку учасників АТО, і нам допомагала заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Любов Білкіна. Не хвилюйтесь, все буде добре.